Привіт, мої любі! Сьогодні у рубриці «Крізь рожеві окуляри» ми з вами потрапили на унікальну виставку. Свої роботи доволі такого філософського настрою представила вам художниця із міста Горлівки. Внутрішній світ людини – це таємниця. А внутрішній світ жінки-мисткині – це ще більша таємниця, про відкрити яку може лише творчість. Тож виставка «Барви світів» Тетяни Вазалевої є цьому яскравим підтвердженням. Під час спілкування з художницею я якби так склалося враження, що вона людина є досить романтична і водночас з таким своєрідним філософським поглядом на життя. Її роботи такі дуже пронизані таким смаком дитинства, такою наївністю, чистотою, такою безшабашністю. Тетяна Вазалева закінчила художню школу у місті Кривий Ріг, потім Єнакіївське художнє училище і тримісячні курси живопису в Ліверпульській художній академії. Живе і працює в місті Горлівка Донецької області. Її роботи знаходяться в приватних колекціях у різних країнах світу. Художниця малює в техніці олійний живопис, яка базується на застосуванні льняної олії в якості основної сполучної речовини. Для олійного живопису властиві особливі можливості безпосереднього вираження авторського задуму, настрою та внутрішніх імпульсів. Така техніка дозволяє створювати багаті та тонкі варіанти колориту, ілюзії простору та об'єму на площині. Кожна робота художниці дає глядачу невловиме відчуття дитинства, щастя та наближення до таємниці. До своєї роботи художниця Тетяна Вазалева ставиться дуже відповідально. На роботу кожної із цих картин вона тратить від 3 до 6 місяців і працює лише в тому стані, коли на неї сходить натхнення. Вони є позитивні, і я вважаю, що вони будуть приносити, створювати гарний настрій в оселі власника і будуть приносити радість. Тут присутні різні грані життя – емоції, любов, надія, довіра, милосердя та розуміння, мрії, підсвідомість і свідомість. Всі роботи Тетяни Вазалевої виходять трохи за рамки, злегка доторкаються до таємного знання, відчуття і розуміння нашого прекрасного чудового світу. Я хочу намалювати почуття, які народжуються при спілкуванні з нашим світом. Іноді музика залишає слід у душі, а іноді в погляд випадкового перехожого. Шелест листя, відчуття присутності ангелів, краса квітів, відчуття незахищеності та любові. Все це я намагаюся намалювати. Мені здається, що фарби чарівні тому, що з їх допомогою художники роблять світ ще більш прекрасним. Найголовніше, на думку мисткині, є розум. Тобто ні руки, ні ноги, ані тіло, ніщо не має значення. Силою думки можна створити свій власний унікальний світ. Ділиться з нами своїми думками Тетяна Вазалева.